Знову новини у файному ранку. Продовжуємо розповідати вам про події в області. За добу лікарі швидкої 492 рази виїжджали на виклики. У Тернополі 190 разів і госпіталізували 43 людей. О 5:25 бригаду медиків викликали на дорогу Чортків-Білобожниця. Там під час ДТП травмувалися 5 людей. Це жінки віком 45, 34 і 33 роки і чоловіки віком 25 і 26 років. Їх госпіталізували в Чортківську районну лікарню з незначними травмами. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Марія Сорочак. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. З 9 до 11 години у Тернополі на вулицях Гуцульська, Бойківська, Лемківська, Коновальця 18, Галицька 56-58. З 9 до 17 години у Травневому з Баразького району, у Заліссі і Високому Монастириського району. У Бокові, Підгаєцького району, у Підгайчиках, Залав'ї, Вишнівчику, Ладичині, Вишеньках, Теребовлянського району. У Шманківцях і Шманківчиках Чортківського району, у Матвіївці та Андрушівці Шумського району. З 10 до 16 10 у селі Котівка Гусятинського району. З 10 до 17 години у Красній та Дідківцях Зборівського району. З 11 до 15 години у селі Криниця Монастириського району. З 12:30 до 16 години на хуторі Слобідка Бережанського району. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. Сьогодні в Австрії у Хохфільцині у перший день другого етапу Кубку світу з біатлону виступатимуть дві тернополянки – Олена Підрушна та Анастасія Меркушина. Вони змагатимуться у спринтерській гонці, про це повідомив їх тренер Олег Бунт. Спринтерські гонці на 7,5 кілометрів приймуть наші дві спортсменки Олена Підрушна і Анастасія Меркушина. А на другий день, зразу на 14 число, там будуть змагатися в 10-кілометровій спринтерській гонці чоловіки. Там, надіємося, на участь майже переконані, що будуть брати участь чоловіки, і в тому числі і Дмитро Підручний. Десь вони дійсно всі вже набирають залікові очки. Тобто перше 40-ве місце на цих етапах Кубка світу. Вони дають залік для держави, піднімають рейтинг. І надіємося, що ці результати мають в них порівняні з тими, які були. І що там кращий результат в Олени, там було 7-е місце, другі 20-ці Настя Меркушина десь починає прогресувати, Діма Підручний. Також і Віталій Труш, і Марія Кручова, вони також вже показали досить такі пристойні результати, як для етапів Кубка. Надіємося на те, що ці результати будуть покращувати. Зазначу, Кубок світу з біатлону розпочався 2 грудня. Тоді в одинокій змішаній естафеті Анастасія Меркушина і Артем Тищенко зайняли 3 місце. І 2 грудня у змішаній естафеті Олена Підрушна посіла 7 місце. 6 грудня в індивідуальній гонці серед жінок Олена Підрушна зайняла 14 місце, а Анастасія Меркушина – 16. У спринтерській гонці 7 грудня Дмитро Підручний був 58-м. 8 грудня у спринтерській гонці Олена Підрушна зайняла 7 місце. І 9 грудня відбулася гонка переслідування, під час якої виступив Дмитро Підручний. Він фінішував 40-м, Олена Підручна була 27-ю і Анастасія Меркушина – 37-ю, повідомив Олег Бунт. Сьогодні стартує відкритий особисто-командний чемпіонат України серед науково-педагогічних працівників вищих навчальних закладів з більярду «Триборство» Кубок Тарновецького. Про це повідомив директор розвитку більярдного спорту вищих навчальних закладів України Олександр Безносюк. Змагання відбуватимуться у більярдному клубі «Абриколь». На них приїде 32 спортсменів із 16 навчальних закладів. Будуть учасники із-за кордону, повідомив Олександр Безносюк. За його словами, сьогодні розпочинається реєстрація. Відкриття буде завтра о 9-й годині. В змаганнях приймають участь науково-педагогічні працівники, які працюють в вищих навчальних закладах. Це в основному у нас самі молодші, це до 30 років, буває 25-26. Самий старший – це якраз представник, самий наш знаменитий тернопільчанин
самий старший учасник, йому буде в 2019 році 80 років, доцент, кандидат наук Лящук Ростислав Петрович. До речі, він став у 2017 році чемпіоном України в особистому залі. Також він був призером чемпіонатів України серед вищих навчальних закладів. Зазначу, Ярослав Тарновецький, кубок якого розігрують, дворазовий чемпіон світу, багаторазовий переможець міжнародних турнірів, п'ятиразовий чемпіон України з більярду і заслужений майстер спорту. У 2012 році він передав виграний на чемпіонаті світу кубок Асоціації більярду Київського національного університету імені Шевченка. З тих пір проводять змагання. З 2017-го статус кубку зріс. У цьому році це відкритий чемпіонат України. За добу у Тернополі народилося 11 діток. У обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, є четверо немовлят, три хлопчики і дівчинка, повідомила чергова акушер Надія Жируха. А в пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося семеро дітей, з них чотири хлопчики і три дівчинки, розповіла медсестра Олена Атаманюк. За словами медиків, усі немовлята здорові. На цьому у мене все. Наступний наш випуск о 8:30. Не пропустіть!